Край негативна реакція на поновлення Романа Насірова на посаді надійшла із заходу. Найгостріші цитати у наступному огляді. Такі незрозумілі рішення суду серйозно шкодять іміджеві України. Пише на своїй сторінці у Твіттері колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Дипломат дивується незбагненним колізіям українського судочинства. Як можна поновити на посаді людину, яку звинуватили у махінаціях з державними коштами на 70 мільйонів доларів? Солідарні з Пайфером і у посольстві США в Києві. Якщо рішення стосовно насірова правдиве, то це означає, що судова та антикорупційна реформи в Україні недосконалі, зробили висновок у Діпредставництві. Стурбовані і в Транспаренсі Інтернешнал голова правління українського підрозділу правозахисної організації Ярослав Юрчишин назвав рішення окружного суду плювком в імідж України як правової держави.